Ваш персональный сервис снабжения. Мы поможем вам приобрести непродовольственные товары по оптимальной цене с бесплатной доставкой. Для этого позвоните нам, либо воспользуйтесь нашим сайтом или мобильным приложением. All in Box. Покупать просто! Найщиріші вітання глядачам. На часі прогноз погоди на 9 каналі. Наш сучасний календар показує, що минає перша половина осіннього місяця. А от погода говорить, що це справжній фінал літа із спекотними днями та досить прохолодними ночами. Тож чи потішать нас літньою погодою осінні вихідні? Так, у Дніпрі вікенд буде залитий сонячними променями, вночі температура не опуститься нижче за плюс 16. Ранки матимуть приємні 18-20 теплих градусів. Суботній день нагріє місто до плюс 26, а от в неділю припікатиме по-літньому до плюс 32. Вітер теж матиме вихідні, тому дмухатиме зрідка і неквапливо – до 7 метрів на секунду. Для краси та комфорту пийте тільки чисту воду. Вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Сонячними та літніми будуть вихідні і в Марганці та Нікополі. Навіть ночі тут кличуть на прогулянки своїми плюс 20. А в суботу в обідню пору термометри покажуть плюс 28 та плюс 27 відповідно. А от в неділю пригріє до плюс 31 та плюс 30. Суботньої ночі у Кривому Розі та Жовтих Водах стовпчики термометрів покажуть плюс 18. В день міста прогріє сонце до плюс 27 і жодної хмарки. Неділя, як і по всій області, буде трохи теплішою. Плюс 20 затемно та плюс 31 в світлу пору доби. Такі яскраві сонячні дні негоже витрачати на нудні покупки. Насолоджуйтесь вікендом, а про побутові закупи подбає All in Box. All in Box – товари для дому та родини з безкоштовною доставкою. Безхмарними та маловітряними будуть вихідні у Кам'янському, Новомосковську та Павлограді. Ночі тут обіцяють від 17 до 21 теплих градусів, а дні тішитимуть літнім теплом від плюс 26 аж до плюс 32. Отаке вересневе літо потішить всю нашу область у вихідні. Атмосферний тиск буде комфортним, вітер – лагідним, а подекуди синоптики обіцяють повний штиль. Лише місцями можливий вранішній туман. Отож, будьте уважні, вирушаючи в дорогу. Це були всі подробиці погоди на вікенд. З вами була Тетяна Запаря. Бажаю сонячного настрою та тепла у ваших серцях. А вже у понеділок чекайте на Кото-прогноз. Па-па! Ваш персональный сервис снабжения. Мы поможем вам приобрести непродовольственные товары по оптимальной цене с бесплатной доставкой. Для этого позвоните нам, либо воспользуйтесь нашим сайтом или мобильным приложением. All in Box. Покупать просто!